Закрити українське небо від ворожих ракет і відкрити головний аеропорт країни. В офісі президента заговорили про наміри відновити роботу цивільної авіації в Україні. Так іноземним делегаціям буде добиратися до нас простіше і перевозити вантажі буде швидше. Як створити безпечний повітряний коридор над українськими містами та хто візьме на себе відповідальність за безпеку пасажирів? У Міжнародний день цивільної авіації моя колега Ніна Коломієць зібрала думки учасників ринку та профільних експертів. Отже, коли та за яких умов у небо над Україною знову можуть піднятися цивільні літаки? Дивіться далі. 24 лютого 2022 року перші російські ракети летять у бік України. Аеропорти у ворога серед стратегічних цілей. Українські авіакомпанії у перші дні Великої війни працюють у режимі евакуаційних рейсів, доставляють гуманітарні вантажі. Згодом переорієнтовуються на роботу виключно за кордоном. По-перше, безумовно, ми надаємо літаки в лізінг разом з екіпажами, разом з технічним обслуговуванням. По-друге, було отримано дозволи в деяких країнах Східної Європи, наприклад, в Польщі, на виконання польотів під так званим колсайном, тобто позивними, саме української компанії. І третя складова – це ми відкрили компанію в Європі. Водночас, каже Олександр Шафієв, більшість літаків залишаються в українському реєстрі. Ними управляють і обслуговують польоти переважно українці. Податки від діяльності також ідуть у бюджет України. Спочатку повномасштабного вторгнення ми сплатили понад 270 мільйонів гривень. Цим кадрам лише тиждень. Андрій Єрмак з представниками іноземних держав обговорюють президентську формулу миру. Місце зустрічі – аеропорт Бориспіль. Керівник Офісу президента висловлює переконання, невдовзі головні авіаворота України знову прийматимуть рейси. Україна стала сильнішою. Тепер ми здатні забезпечити безпеку цього об'єкта завдяки нашим силам оборони і нашим друзям, вашим країнам. Українські міжнародні авіакомпанії заявляють про свою готовність повернутися в українське небо. Щойно буде на це дозвіл від держави. І вже зараз готують для цього співробітників. Ми фактично зберігаємо базу фахівців для українського ринку, як тільки буде отримано дозвіл на виконання польотів. Водночас заяви про можливе відкриття найбільшого аеропорту України ще до завершення бойових дій викликали й багато запитань. Зокрема, хто відповідатиме за безпеку літаків, екіпажу та пасажирів в умовах, коли у будь-який момент у небі над Україною можуть з'явитися російські ракети і дрони? Якщо Україна відкриє повітряний простір, вона в першу чергу візьме на себе всі ризики, всю відповідальність як держава за відкриття такого повітряного простору. Ось. І, звісно, якщо щось трапиться з повітряним судном та пасажирами в повітряному просторі України, тоді інші країни, а також і громадяни, хто постраждає, матимуть право позиватися проти держави України і вимагати ту чи іншу компенсацію, яка, як правило, складає там від сотень тисяч доларів до мільйонів доларів. Те, що польоти можуть бути безпечними навіть в умовах бойових дій, доводить досвід Ізраїлю. Там люди і зараз можуть купити авіаквиток. Свою роботу продовжують основні летовища країни. Вся робота проходить строго в соответствии з інструкціями Служби безпеки Міністерства оборони. Во-вторых, ізраїльське государство гарантує, є спеціальна компанія, яка страхує все самолеты израильских авиакомпаний, которые летают. Надо понять, что, например, аэропорт, главный аэропорт Израиля имени Бен-Гуриона, он защищен особой как бы батареей системы «Железный купол». Подобной защите, в общем-то, в Израиле обладает только главный там ядерный центр в Димоне. В Україні такого потужного захисту неба наразі немає. Системи нашої протиповітряної оборони могли б забезпечити роботу певних повітряних коридорів для цивільних суден, припускають експерти. Втім, це може зіграти на руку ворогу. Кажучи, якщо знаходиться літак в тому чи іншому секторі повітряного простору, то з високою ймовірністю знищувати ці ракети або дрони
в цьому секторі відповідальності, або буде взагалі заборонено. І тобто доведеться просто дивитися, як цей дрон або ракета свій спокійно пролітає. І ми розуміємо, що росіяни з великою ймовірністю будуть намагатися використовувати ці повітряні траси, ці маршрути саме для прикриття своїх атак. Відновлення роботи аеропорту в Україні – справа не найближчих днів, уточнюють в Офісі президента. Для того, щоб повністю гарантувати безпеку, нам потрібно збільшувати, суттєво збільшувати системи протиракетної і протиповітряної оборони. Ну, тобто ми маємо ще додатково ці системи отримувати разом з нашими партнерами і таким чином дозакривати небо. Євроконтроль, членами якого ми є, це якраз та організація, яка прогнозувала, що польоти в Україні будуть мати обмеження до 2029 року. Але ми ж не говоримо про нас про відкриття повноцінного ринку авіаційних польотів, який у нас був до війни. Ми говоримо про відновлення польотів. Можливо, це будуть з обмеженнями, можливо, це будуть транспортні, можливо, це буде мала авіація, але це почне свій розвиток. Тож нині розмови про відновлення цивільного авіасполучення, скоріше, сигнал нашим партнерам. Україні треба посилювати протиповітряну оборону. Експерти порівнюють повернення цивільних літаків в українське небо з відновленням морського сполучення. Морський зерновий коридор діє всупереч погрозам і потужному спротиву Росії. Можливо, за схожим сценарієм одного дня почне працювати і повітряний коридор завдяки нашим силам оборони та допомозі партнерів. Ніна Коломієць, Євгеній Камінський, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».